Врятувати кажана у Харкові розпочалася щорічна осіння операція із порятунку цих нічних тварин. У центрі реабілітації рукокрилих, єдиному в Україні, приймають на зимування усіх кажанів, яких люди знаходять на вулиці. Тут тварин лікують, годують, а навесні випускають на волю. Подробиці у сюжеті. Олександр знайшов кажана поряд зі своїм будинком. Спочатку навіть не зрозумів, хто це на землі. Думав, може, якась змія, ще щось. Подивився, спригає сорока. Підходжу, а це мишка лежить. Лежить на спині, трошки ранена, в неї була кров на крилі. Ну, все. Її так не можна було лишати, тому що вона би 100% умерла. Олександр приніс кажана до Харківського центру реабілітації рукокрилих. Тут усім пораненим надають допомогу. Ну, зазвичай знаходяться або на вулиці, це тварини, котрі ослаблені, або їх викинули люди, там, котрі знайшли їх під час ремонту. На жаль, дуже часто наприкінці року починається заміна вікон, особливо в державних установах. Міняють вікна так, на металопластикові, і знаходять кажанів, котрі там заснули. Вони вже сплять на собі, тут відкрили вікно, їх дістали, ну, в кращому випадку передали нам, на гіршому випадку викинули. Якщо мороз, вони гинуть. Восени до центру потрапляє найбільше кажанів. У багатьох різні травми, переломи кінцівок. Часто рукокрилі просто знесилені. У центрі їх відгодовують та залишають на зимівлю. Раціон не хитрий, будь-які комахи. Після того, як кажан набере вагу, його відправляють в імпровізовану печеру. Це холодильник, де температура повітря близько 3 градусів тепла. Кожен спить в окремому мішечку. За зиму таких спальників набирається до 7 сотень. В Україні 28 видів кажанів. Усі занесені до червоної книги. Зоологи розвінчують міфи про рукокрилих. Кажани не летять на білий одяг, не нападають на людей і не переносять небезпечні хвороби. Іноді ЗМІ дуже перевищують, якби, особливо тему про сказ. Хоча найчастіше сказ трапляється у котів і собак. У кажанів досить рідко. Сказ має лише тільки 2 види з наших українських. Ну і зустріти його, в принципі, досить складно. Спеціалісти центру проводять лекції. Школярам розповідають цікавинки про рукокрилих та показують, як поводитися із кажаном, аби той, захищаючись, не вкусив. Перчатка є какой-то, либо якщо нету перчатки, шапка. Ну, нельзя голыми руками брать кажана. Я вообще думала, что видов кровожадных летучих мышь, их не 3, а ну побольше. И что больше всего их не в Южной Америке, а ну распространены. И в Украине тоже их больше. И я не думала, что они занесены в Красную книгу Украины. Есть такие млекопитающие, которые едят фрукты. Вот, мне это больше всего понравилось. Они разные фрукты едят, и летучие мыши бывают абсолютно разные. Бывают большие и очень маленькие. У центрі реабілітації рукокрилих підрахували, за 5 років вони врятували більше 8 000 кажанів. Галина Шподарева, Євген Шинкаренко з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».